Перше за цей опалювальний сезон запаси вугілля в Україні перевищили показники минулого року. Так, 14 січня на складах ТЕС та ТЕЦ знаходилося майже 735 тисяч тонн палива. Рік тому запаси складали 711 тисяч тонн. Про це повідомив голова енергетичного комітету Ради Андрій Герус. За його словами, загалом із початку цієї зими запаси вугілля збільшилися на 51%. Одним із головних факторів такої динаміки став імпорт вугілля, зокрема морським напрямком. І от, пане Руслане, ми зараз, звісно, можемо так виключно опиратися на слова людей, які працюють в цій будівлі, урядовців, які, зокрема, і прем'єр-міністра, які говорять, що немає жодних проблем з вугіллям, його достатньо, запаси є, ми пройдемо нормально опалювальний сезон. Зокрема, і от зараз ми бачимо, що запаси перевищили показники минулого року. Але говорили на самому початку, перед тим, як ми входили так в цю зиму, що склади були пусті. На ТЕЦ не було тих самих запасів, які би мали були б там бути. То виходить, нам не потрібно вірити своїм очам, а потрібно вірити словам. Була допущена управлінська помилка. Це хтось має понести відповідальність. Частині накопичення запасів і газів, і вугілля на початку сезону. Тобто все ж таки його було недостатньо. Його було недостатньо. Зараз це передумо вирішується. Ми бачимо, припливають кораблі, приходять кораблі, по морю ходять, це вони так моряки управляють, і привозиться це вугілля, ця проблема вирішується. Якщо не трапиться якоїсь надзвичайної погодної ситуації, тобто не буде там, не знаю, 20 днів морозу високого, то я впевнений, що ми переживемо цей спокійний енергетичний сезон. Проблема в іншому, проблема в ціні. Ми розуміємо, що це таке екстрене вугілля. Якщо нам доведеться ще екстрено докуповувати газ, то буде на нього буде висока ціна. І як тоді балансувати ціну, з якою закуповується, ціною, з якою вона присутня на внутрішньому ринку, це буде проблема вже дійсно для уряду. Ну, дивіться, на сьогоднішній момент, каже уряд, що 13 мільярдів газу в сховищах є, побачили, понад 700 тисяч тонн вугілля є на складах, це інформація Міненерго, так, і фактично, чи вистачить цього на опалювальний сезон, цих запасів, і фактично на хоча б ці два місяці? Я не знаю, я не спеціаліст в цій сфері, але ті наші експерти, які спеціалісти в енергетичній сфері, кажуть, що без екстремальних морозів цих запасів вистачить. Проблема в тому, що придеться дотувати, тому що ціна вища сьогодні. Цього вугілля ціна буде вища газу, якщо доведеться закуповувати. А ми знаємо, що населенню сьогодні відпускається газ за 8 тисяч приблизно, умовно кажучи, гривень, а ціни на світових ринках, на європейському ринку вищі. От необхідно або дотувати це все за рахунок бюджетних коштів, або переглядати формулу формування ціни, відмовлятися від Роттердамів, Дюссельдорфів, формувати цю ціну на внутрішньому ринку, виходячи з нашого добування, змішувати це з закордонними енергоносіями і з цього повністю ламати цю модель, яка побудовувала останніми роками, і з цього вже формувати ціну. В будь-якому разі ситуація нинішнього року, мені здається, підштовхує уряд до необхідності кардинальної перегляду методики формування цін і методик регулювання українського енергетичного ринку. А як ця робота, можливо, за якимись натяками вже почалася? Як швидко можна її здійснити? Бо тут, бачите, таке, зима йде і кожного дня погода зміниться. От ми пропонуємо модель, дивіться, дві третини газу ми добуваємо на внутрішньому ринку, третину закуповуємо. Ціна його різна, добування. Український газ від 1000 до 4000 гривень, закупівля, ми бачимо, може бути і 1000 доларів. Його потрібно змішувати і вбудовувати середню ціну. І з цією середньою ціною продавати. Не можна все продавати за ціною міжнародних ринків. І це в той час, коли те саме з вугіллям потрібно робити. У світі вугільні шахти саме закриваються. Не всюду, тобто залежить від того, яке вугілля. Ми поки що без вугільної промисловості не можемо обійтися. Мені здається, нам цей напрямок навпаки треба розвивати, особливо враховуючи, наскільки він важливим є з точки зору працевлаштування. Чи можемо ми розраховувати на вугілля з Казахстану з огляду на ситуацію, яка там, і з огляду на те, що транзит через Росію? Ми на нього розраховуємо, на це вугілля. Є ж контракти попередні. Поки що, враховуючи те, що під час цих казахських подій Україна зайняла виважену позицію, зв'язки не розірвано.
зв'язки не розірвані, ми розраховуємо на це вугілля. Звичайно, є проблема Росії, але можна спробувати вирішувати цю проблему по-іншому, шляхом і заміщення цього вугілля, і шляхом пошуку нових інших напрямків експорту. Не тільки через територію Росії, це найвигідніше, найекономніше, звичайно, але це не єдиний спосіб експорту казахського вугілля. Ну от якраз наприкінці минулого тижня президент України Володимир Зеленський, він зустрічався із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим, і були досягнуті певні домовленості. Азербайджан чим нам може допомогти? В енергетичному плані? Нафта, енергетика, безумовно, в першу чергу. Азербайджан є одним з ключових, одним з найважливіших інвесторів в Україну. Всі ми бачимо там певну державну енергетичну компанію Азербайджана «Сокар» на нашому ринку. Ми бачимо інвестиції, які відбуваються в іншій сфері, в нерухомість особливо, дуже багато азербайджанських інвестицій. Ми бачимо попередню, можливу домовленість про оренду сільськогосподарських земель. Тобто це один з інвесторів і одна з тих країн, які можуть позитивно вплинути на українську енергетичну безпеку. Враховуючи те, що Азербайджан найближчий партнер Туреччини, враховуючи те, що ми можемо отримувати енергоносії з Туреччини, це теж потрібно рахувати. Дякуємо. Дякуємо, Руслан Бортник з нами тут, у студії Кабінету міністрів.